Друзі, це комунальна бюджетна установа, Київський міський центр допомоги учасникам антитерористичної операції. Зараз 16:40, ми вже близько 15 хвилин знаходимося тут, нікого немає, дозвонитись нікому не можна. Взагалі-то вже другий день ми сюди приїжджаємо. В мене тут свої питання є до керівництва цього центру. Керівника я знайти не можу. От, а у Юлі є свої питання. Юлі, в двох словах. У мене питання. Я хочу написати заяву про звільнення. Вчора я приїхала на роботу, не було ні керівництва, бухгалтер у відпустці, і ніхто в мене не зміг прийняти заяву. Так само за свій рахунок на ці два дні, тому що заходи заплановані, реабілітація з пораненими, з військовими заплановані. Відміняти якби ми їх не будемо, ми продовжуємо допомагати нашим військовим, родинам, військовим з інвалідністю, як в реабілітації, так і психреабілітації, так і відпочинку. Навіть в X-парку і не тільки в X-парку. Мені теж саме було відмовлення у взятті заяви на відпустку на два дні за свій рахунок. Чому я вирішила написати відпустку за свій рахунок, так як керівництво Київського міського центру допомоги учасникам АТО заборонило мені в робочий час проводити будь-які заходи, навіть реабілітацію або відпочинок, який був на протязі 4 років в експарку, мені заборонили це робити в робочий час. Так як попередньо вже були у нас записи, були домовленості по локаціям, відміняти якби заради чиїхось примх в шкоду військовим я не збираюся. Ти вчора попередила керівництво про звільнення, так? Ну, звісно. Потім, так як керівництва не було, ти дзвонила бухгалтеру, щоб вона тебе звільнила. А що вона тобі сказала? Ну, бухгалтер, ну, відпустці, да, якби, і я прекрасно це розумію, якби домовилися за понеділок. Що в понеділок в тебе приймуть заяву. Да, після заяву. Цього ти написала, що береш ці два дні за свій рахунок. Так. От, що відбулося після цього? Ввечері тобі скинули акт. Да, ввечері мені скинули акт, що про те, що я була відсутня на роботі, як відсутня, те, що я покинула місце роботи в час дня, там, ну, півдругої дня. Так, я поїхала з центру, так як були, повторюся ще раз, вже назначені реабілітація для наших військових в експарку. Були забронювані попередньо свої локації. І відміняти, дзвонити хлопцям, ой, вибачте, я не можу приїхати, тому що, ну, щось невідоме твориться в мене на роботі, я теж так не можу по відношенню до наших військових. Друзі, я хочу звернутися до КМДА. Я хочу звернутися безпосередньо до департаменту соціальної політики КМДА, кому підконтрольний саме ця комунальна бюджетна установа. Саме є такий керівник світлий. Значить, я прошу розібратися взагалі в тому, що відбувається тут в КБУ. Це просто якесь мерзенне безладдя. Людина приїжджає сюди, попереджає, що вона звільняється, по-перше. Звільняється, да? Ми вже не беремо причини. До причин ми дійдемо згодом. Я ряд розслідувань обов'язково підготую та запишу, щоб Київ, щоб родини захисників, захисники розуміли, хто тут керує саме в такому важливому відділі. Але я хочу розібрати, да, щоб ви розібралися і про ставлення керівництва до своїх подчинених, так? Людина попереджає директора, що вона звільняється. Людина приїжджає на роботу, щоб написати заяву про звільнення. Великий цей офіс, який сплачується бюджетом міста, не може прийняти ніхто заяву, бо немає ні керівництва, там, бухгалтеру, відпустці. Окей, немає, так немає. Юлія пише про те, що керівниці, що я беру два дні за свій рахунок. Після чого їде собі на реабілітацію, бо там група людей приїжджає, не просто людей, а це родини
наших захисників з дітьми приїжджають на локацію, де Юля проводить різні реабілітаційні та активні заходи. Вона приїжджає туди, в чаті внутрішньому КБУ, керівниця різко пише про якесь зібрання там на 2 години після того, як Юля уїхала. І на цьому зібранні всі збираються для того, щоб підписати акт, що її немає на робочому місці. Так що, друзі, отаке відбувається. І зараз ми тут приїхали, знаходимося, ми тільки що закінчили чергову реабілітацію. У нас був поранений боєць наш, який втратив під Дебальцеву руку та ногу. Тільки що займалися з ним, приїхали сюди. Юля планувала вдруге спробувати написати заяву, щоб в неї прийняли, щоб це керівництво в другий раз не написало який акт і не звільнило її там за статтею. Хоча це, в принципі, я не думаю, що тобі так, ну, це так важливо. Тобто заяву знову нема кому прийняти, є робочий час і двері зачинені, нікого тут зараз в даний момент немає. Так що я звертаюсь до Департаменту соціальної політики КМДА, я звертаюся до Марини Хонди, я звертаюся до Кличка, я звертаюся до всіх, кому підпорядковується ця установа, щоб тут навели лад. Тому що керівництво, я про це вже публічно писала Юля, я про це писав, керівництво, по-перше, негідники, про що я буду казати, керівництво веде себе з своїми колегами, да, як бидло, дозволяють собі орати, дозволяють собі нецензурну лайку, матюкатися, ображати людей. Вже, як я казав, що одна відома волонтер в Україні просто от після такого звільнилася. Зараз саме Юлі центр, який повинен допомагати родинам, замість того, щоб допомагати військовим, да, замість того, щоб допомагати, вони їй заборонили. Заборонили займатися реабілітаційними заходами з родинами. Заборонили те, чим Юля, з чим Юля прийшла сюди десь 5 років тому і чим тут 5 років саме займалася. Це заборонили. Тобто центр замість того, щоб допомагати, вони навпаки заблокували цю роботу. Куча спортивних локацій і всього іншого, де відпочивали, куди приходили родини захисників. Зараз для них цей шлях просто-напросто закрився. Це просто в якийсь... Він не закрився, ми продовжуємо. Ні, ми продовжуємо, але да, КБУ просто закрила, заборонила Юлі, дали наказ, що більше Юля не водить більше туди дітей, родини захисників і так далі, і так далі. Я вважаю, що це суперечить, тут написано «допомоги учасникам», да, що це прямо суперечить тому, для чого взагалі був створений це комунальне підприємство. Тут, вибачте, приїжджають волонтери, роблять масаж, тут проводяться якісь заходи для дітей. Юля ці заходи там проводила і Новий рік, там, і ще якісь майстер-класи тут різні проводилися. Так само і Київ надає різні локації, якісь ресторани надають час та місце для того, щоб проводити майстер-класи для дітей. X-Park, про який зараз іде мова, куди Юлі заблокували вхід як співробітнику КБУ, да, надав більше 100 локацій для того, щоб всі безкоштовно чимось займалися, відпочивали і могли собі це дозволити. От, я вважаю, що така робота це протилежність тому, для чого цей центр був створений. Я буду найближчим часом давати, ще раз кажу, більш детальні розслідування. Я буду писати і готувати запити різні, бо питань до роботи керівництва, для поведінки керівництва і до роботи цього центру в такому вигляді, в якій його перетворило керівництво, я рахую, що такий центр в такому вигляді він не потрібний. Дякую.
що, ми продовжуємо як і волонтерську діяльність, так і нашу реабілітацію. Сьогодні ми випробуємо новий костюм. Гідрокостюм. Бо у нас холодно. Ну і відпочинок, реабілітація у нас продовжується. Ніхто нам цьому не нас не заборонить, не зупинить.